Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про початок навчання у вищій школі. З нами кандидат історичних наук Альберт Венгер. Альберт Венгер – доцент кафедри всесвітньої історії Дніпровського національного університету. Освіта ДНУ імені Олеся Гончара – кандидат історичних наук. Сфера наукових інтересів – історія науки, життя в окупації часів Другої світової війни, публічна історія. Хобі – розведення троянд. Альберте, я радий вітати вас у нашій студії. Ну, власне, як було вже озвучено у довідці, ви є представником Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. І, як я знаю, власне, святкові заходи зазвичай починаються напередодні 1 вересня, напередодні Дня знань. І це все проходить біля палацу студентів Дніпровського університету. Як відбувалося все цього року? Так, ви абсолютно вірно сказали. Наш університет вже має, я сказав би, таку традицію проводити по святу першокурсників напередодні навчального року. І все це відбувається в урочистій атмосфері біля однієї з старіших споруд нашого міста, палацу студентів, де збираються першокурсники, батьки, викладачі, студенти старших курсів. Та, відверто кажучи, досить часто цей майданчик перетворився на таку, ви знаєте, своєрідну зустріч випускників, де приходять ті, хто вже давно закінчили університет і мають нагоду зустрітися таким чином зі своїми одногрупниками, однокурсниками. Тому от фактично вчора відбулася посвята студенти, були запрошені і гості від міської влади, виступало керівництво. Тобто все відбулось традиційно, але ще підкреслюю, що ми надзвичайно раді, що все це відбулось все-таки вживу, що все це було не онлайн. Да, що вже карантинні заходи, так би мовити, так, да, так. Обмеження вже так. Але все-таки у нас залишається карантин, ми маємо про це пам'ятати. Альберте, ми зустрічаємося з вами 1 вересня, власне, День знань у Дніпровському національному університеті. Що відбувалося сьогодні у вузі? Власне, я бачив фотографії у Фейсбуці біля першого корпусу, там якісь от багато студентів, багато святкових таких посмішок було. Що відбувалося сьогодні в ДНУ? Ну, насправді, мені здається, 1 вересня цього року було особливим, тому що воно після такої довгої перерви і для викладачів, і для студентів. І я, чесно кажучи, не знаю, хто навіть більше чекав цього 1 вересня, чи викладачі, чи студенти, тому що всі надзвичайно хотіли зайти в свої аудиторії. І от коли перед першою парою я підходив до університету, величезна кількість студентів просто фотографувались біля локацій, біля стільців наших в парку імені Гагаріна, біля входу до першого корпусу. Тобто абсолютно такий піднесений, радісний настрій, от підкреслено, ще раз кажу. От я жодного разу, скільки вже і сам навчався, і працюю в університеті, я не пам'ятаю жодного 1 вересня, яке б ми так довго чекали і з яким би задоволенням йшли. Для студентів перших курсів сьогодні для більшості були прочитані лекції, перші присвячені Олесі Гончару, да, його ім'ям названо університет, щоб студенти знали, в якому закладі вони навчаються, в честь кого, власне, випускник. Да, в честь кого названо цей заклад. Також були прочитані лекції, присвячені до 30-ї річниці Незалежності України. Тобто перші такі заняття, вони, власне, були покликані і згуртувати студентів, і, зрештою, просвітити їх і про історію університету, і розповісти про історію незалежності. Ну, я так розумію, це про історичний факультет ви говорите, який ви представляєте, чи по всьому вузі? В всьому вузі, на багатьох дальших. Да, про історичний факультет ми трохи згодом поговоримо. Альберт, ви, в принципі, сказали, що так, уже карантин дуже і дуже послаблено, але тим не менше, от
Ми багато у цій студії зустрічалися з викладачами і з науковцями. Спочатку це було у 2020 році, це виключно онлайн-навчання, потім це була така змішана форма. От все-таки, щоб розставити всі крапки над «і», як то кажуть. Що зараз? Як зараз це все? Ну, зараз ми розпочали займатися в аудиторіях, змішаних форм навчання немає. Зараз відбувається нормальна система занять. Щоправда, всі з острахом, якщо чесно кажу, чекають осені, тому осені подальшої, тому що цифри по зростанню захворюваності вони бентежать. І ми не виключаємо, що якщо наша область перейде в іншу зону, то знову навчання буде переведено на онлайн. Але я вже колись говорив і ще раз хочу підкреслити, що університет на відміну справляється з цією задачею. У нас чудово працюють всі системи для навчання онлайн, тому мені здається, збоїв не повинно бути, але однозначно, що навчання, ти сьогодні зайшов в аудиторію, навчання вживу, це і навчання вживу, це важливо і для студентів, і для викладачів, да, коли ти бачиш очі, коли люди можуть, студенти можуть задати тобі запитання. Тобто, ну, живе спілкування є живе спілкування. Його онлайн може бути як альтернатива, і онлайн важливо, якщо це лекція десь в Штатах, або в іншій країні, чи в іншому місті, ти маєш можливість підключитись, послухати. Але для повноцінного діалогу, для такого, знаєте, обміну енергетичного, цього недостатньо. Живе спілкування. Ну, власне, ви перехопили моє наступне питання. От різні точки зору доводилось чути стосовно і роботи онлайн, чи офлайн, і навчання, інших процесів, які відбуваються там через Zoom, через інші такі моменти. От хотів вас уточнити, все-таки, я, з вашої точки зору, більш ефективно, це є навчання онлайн чи офлайн, чи і там є свої якісь плюси, якісь мінуси? Ну, розумієте, все залежить від, скажімо так, умовної системи координат. Да? Якщо з цієї точки зору дивиться, да, якщо студент, наприклад, працює або не має можливості приїхати до міста онлайн, він створює певні зручності. Да, якщо ті, які він дає ті можливості, які не можна реалізувати при офлайні, да, тому що необхідно ходити на заняття і тому подібні речі. Це з такої точки зору. З точки зору викладача зрозуміло, що, наприклад, краще як засвоїти інформацію, це займатися вживу абсолютно. Тому не знаю стосовно комбінованої системи, але мені здається, що світ рано чи пізно нам цей карантин показав всі можливості навчання онлайн. Рано чи пізно, мені здається, ми все-таки дійдемо до якоїсь змішаної форми навчання, коли можна буде на лекції запрошувати професорів з інших вузів, з інших країн. Це важливо. І онлайн спрощує цю можливість. Не треба нікуди їхати. От, будь ласка, підключайся, слухай. Це стосується і будь-яких презентацій, наукових конференцій. Ми все це відчули на собі. Що не обов'язково їхати, наприклад, в Сполучені Штати Америки, щоб виступити. Можна в себе вдома в кабінеті сидіти, доєднатися і виступити. Тобто, з одного боку, це розкриває горизонти, але з іншого боку, воно відсікає все це, як то кажуть, кулуарне спілкування, особисті контакти. Тому є і плюси, і мінуси, однозначно. Але я за живе спілкування, однозначно. Так, Альберте, ну, власне, я не можу не задати вам питання, про яке говорили досить довго протягом багатьох місяців. Це зміна керівництва вуза відбулася у цьому році. Маємо нового ректора, про це багато писали, про це багато говорили. От, власне, це якось вплинуло загалом на освітній, на науковий процес? Вже кілька місяців пройшло. Правда, це літо було, але тим не менше. Ну, сказати, що були якісь кардинальні зрушення в науці, в науковому процесі чи в освітньому, я не можу, але однозначно я можу сказати, що новий ректор надзвичайно енергічний, завзятий, він бачить ті проблеми, які існують і в цілому вищій школі, і в університеті. В нього, як мені здається, є своя стратегія для їх вирішення. І мені надзвичайно імпонує, що ректор робить ставку все-таки на поглиблення наукових досліджень. Це надзвичайно важливо для університету 21-го століття. Адже
університет сучасний, він не може лише передавати знання. Університет сучасний – це, в першу чергу, університет дослідницький. Це дослідницька лабораторія, в якій працюють не лише викладачі, до якої залучені і студенти. Тобто цей підхід мені надзвичайно імпонує. І мені здається, я переконаний, що за цим майбутнє вітчизняної науки. В світі так уже давно, і ми до цього підходимо. І мені хочеться вірити, що все-таки ці пріоритети, вони залишаться незмінними. Власне, давайте поговоримо про історичний факультет, який ви представляєте. От я чув таку інформацію, що, власне, цього року на історичний факультет прийшла ледь не рекордна кількість першокурсників. Чи відповідає це дійсності? Скільки прийшло? Які спеціальності обирають? Чи спеціальності? Чи це вже пізніше? От як першачки, що називається, прийшли? Сьогодні якраз ми могли побачити студентів-першокурсників в аудиторії. Цього року на історичний факультет вступило 134 першокурсники. Так, це позитивна цифра. Але треба додати, що в нас, окрім істориків, на факультеті є кафедра географії. Тому частина з першокурсників зрозуміла, що географи. Але однозначно все це підсилює наш факультет. Динаміка в порівнянні з минулим роком позитивна і для істориків, і для географів. Цей позитив мені вбачається також в активності нового керівництва університету, в активності медійній, в тому числі в соціальних мережах. Мені здається, що це дає свої позитивні результати. Ну, а власне, от почалося вже очне навчання, і ви прийшли до аудиторії. А як у цей проміжок, у літній час, саме готувалися викладачі до зустрічі зі студентами? І взагалі, як от ви особисто, скажімо, готувалися? Ну, як готувались? Справа в тому, що сучасний принцип викладання в вищій школі базується на тому, що викладачі досить часто оновлюють свої викладацькі курси, змінюють їх, цього вимагає і міністерство. І тому, як правило, я можу сказати за себе, що велику частину свого часу я провів, готуючись до нових спецкурсів, опрацьовуючи літературу, джерела. Ну, окрім того, зараз у мене от на виході фактично дві книги, і я теж займався тим, щоб, скажімо так, уже доробляв дрібні деталі, типографські, зауваження типографії для того, щоб ці книжки от буквально найближчим часом повинні побачити світ. Що за книги? Ну, одна книга присвячена з історії медієвістики, образи медієвіста та медієвістики присвячена професору Василю Трохимовичу Сиротинку, а інша книга – це збір… Тобто медієвістика для наших глядачів середньовіччя? Так, середньовіччя, да, це середньовічна історія, і ті, хто вивчали цю середньовічну історію, свого часу у нас на факультеті працював легендарний професор Сиротинко, і, власне, ця книга присвячена йому, там і його біографія описана, і спогади про нього, його листування, досить, така досить цікава, як мені здається, робота. А інша книга – це збірник документів і матеріалів, присвячений Сталіндовському району. Таким я довго працював, і от цього року ці книги фактично синхронно побачить світ. Да, до речі, Альберт, у питанні стосовно вступників на історичний факультет, ви сказали цифру 134 людини, тобто це більше, ніж минулого року, я так розумію, набагато більше. Я забув уточнити одну деталь у вас. А от саме з чим ви це пов'язуєте? Ну, з чим збільшення кількості? Мені досить складно відповісти. Ну, в першу чергу, мабуть, з активністю роботи приймальної комісії. Тобто, в першу чергу, мені здається. Студенти, випускники шкіл, вони, в принципі, більш гуманітарно налаштовані. На превеликий, і це я кажу з певним сумом, що технічні спеціальності відчувають певний недобір, гуманітарії набирають більше. Це пов'язано багато в чому із рівнем викладання в школі і гуманітарних, і технічних наук, і зрештою можливості реалізації себе в тій чи іншій галузі.
Так, а власне, от добре, першачки, назвемо їх так, да? Тобто студенти першого курсу, ну, зазвичай першачків називають це школярів, але тим не менше, да? Можливо, ви так до них ставитесь також. От вони прийшли на ІСТФАК, да? Вони зайшли до цих аудиторій, скажімо, за якими напрямками їх готують, тобто які спеціальності діють, чим займатися можуть студенти? Ну, от у нас в цьому році почала діяти нова освітня програма «Україністика», де безпосередньо готують фахівців з вітчизняної історії. Також у нас готують фахівців також і більш ширшого профілю, це 032 історія та археологія. Це спеціалісти, які вивчають і археологію, і всесвітню історію, і вітчизняну, тобто трошки ширший спектр. Окрім цього, в нас є 014, це готуємо ми викладачів для шкіл, для середніх. Тобто от за такими це основними. Ну, також існують і географічні напрямки, да? Також підготовка вчителів географії, там рекреація і туризм теж користуються популярністю. Тобто от такі напрямки на історичному факультеті. От ви згадали географічний напрямок, і я знаю, що, якщо я не помиляюсь, минулого року була, скажімо так, ліквідована одна з кафедр на історичному факультеті. Тобто географи були приєднані вже кілька років тому, я так розумію. Тобто окремий факультет приєднаний до ІСТФАКу. Ну, не факультет, кафедра. Да, кафедра приєднана до ІСТФАКу, інша кафедра ліквідована. От подібні, ну, не ліквідована, скажімо так, викладачі залишились. Але тим не менше, отакий процес створення нових кафедр, ліквідація нових кафедр, ви вважаєте все-таки позитивом чи негативом? Чи це нормальний процес, ну, це, який іде, власне? Це неминучість, скажімо так. І це ті процеси, на які ми фактично не можемо вплинути, тому що сюди додається демографічна ситуація, загальний спад кількості населення призводить до спаду кількості абітурієнтів. Тобто тут все викликано об'єктивними чинниками, це зменшення кількості студентів. І якщо ми подивимося на інші вузи нашої країни, то у багатьох ми побачимо фактично спад кількості абітурієнтів, знову ж таки, викликаний абсолютно об'єктивними причинами. Тому, власне, з цих міркувань, наскільки я розумію, було просто кафедру, яка обслуговувала непрофільні спеціальності, її ліквідували. І тепер викладачів розподілили між іншими кафедрами. І вони так само продовжують викладати ту саму історію України, але вже з інших кафедр. Да, до речі, от мені цікаве таке питання, не стосовно першокурсників, а стосовно вже студентів більш таких старших курсів, от іде розподілення, я так розумію, між кафедрами, хто де визначається. От на які кафедри ви представляєте кафедру всесвітньої історії, на які кафедри більше зацікавлення виникає у студентів? Не це історія України, це всесвітня історія, це інші якісь напрямки. От як ви це бачите? Ну, прям, знаєте, сказати 100%, що існують певні лідери, мені досить складно, але однозначно основний масив студентів розподіляється між кафедрою всесвітньої історії та кафедрою історії України. Тобто це основний масив. Частина йде на кафедру історіографії, джерелознавства та архівознавства, частина на кафедру східноєвропейської історії, але от основний масив, да, основні гравці на цьому полі – це кафедра всесвітньої історії та кафедра історії України. Так, а от стосовно освітніх програм, які діють для студентів, от що це є? Можливо, це якісь міжнародні програми, можливо, щось інше. От що? Ну, на сьогоднішній день для студентів світ відкритий, надзвичайно багато можливостей. Студенти можуть брати великі кількості конкурсних програм, зокрема там завтра, UA, велика кількість стипендіальних програм. І наші студенти активно беруть і перемагають. І як результат вони отримують додаткові стипендії, додаткові фінансування. Декілька років назад студенти нашого факультету, зокрема студенти нашої кафедри, брали участь в обміні студентами Бременського університету. Тобто наші студенти їздили до Бременського університету, до нас приїжджали студенти з Бременського університету. Ну, там якісь вимоги, напевно, діють, да? Там це був спільний мови, проект. Тобто це був науковий проект, і мова була важлива, але основне це був внесок в розробку цього наукового історичного проекту. І тут вже ми керувалися, власне, не тільки знанням мов, але і здатністю того чи іншого учасника реалізувати. Ну, до слова сказати,
працювати. Зараз ми на кафедрі, у нас гурток музеєзнавчий, і в нас такий цікавий проєкт разом з Дніпропетровським національним історичним музеєм імені Дмитра Івановича Яворницького. Ми готуємо в університеті виставку речей Олеся Гончара, які зберігаються в музеї в національному. Для цього ми долучаємо студентів. Валерія Сергіївна Лавренко, це як заступниця директора музею і за сумісництвом моя колега по кафедрі, вона рушій цієї роботи. Будуть виставлені абсолютно унікальні речі. Гімнастерка Гончара, з якої він з фронту прийшов і ходив на заняття до університету. Будуть виставлені його лампи, під якою він писав свої твори. Будуть виставлені листи, на яких він писав роман про Яворницького, але так і не дописав. І що цікаво, він писав цей роман, коли був депутатом Верховної Ради, і це на фірму бланках Верховної Ради от всі його записи збережень. Тому такі абсолютно унікальні артефакти, і студенти матимуть можливість все-таки долучитись і зрозуміти, як робиться експозиція і тому подібні речі. Мені здається, це такий важливий проект для університету, для музею, в принципі, для гуманітарної нашої спільноти. Так, ну, власне, тобто я розумію, цей проект, ця виставка, це буде саме для студентства, це не для широкого загалу, а широкого загалу. Ця виставка буде в університеті, я не думаю, діяти, тобто... Широкий загал, я маю на увазі, може побачити ці речі в музеї, чи як це? Ні, це речі з фондів, це фондові всі речі, тому це буде виставка всередині університету. Зрозуміло, що вона орієнтована на університетську спільноту. Мені зараз складно сказати, як вона буде функціонувати, власне, які там графіки, але те, що воно її зараз активно готується, обговорюється її концепція, це однозначно підбираються речі, от принаймні ті, про які я сказав. Ну, власне, університет і те, чим займаються, ну, напевно, в першу чергу викладачі, це не лише освітній процес, але це і науковий процес. Тобто, от наукові розробки, чим займаєтесь, і які от пріоритетні моменти є саме на історичному факультеті? Ну, зрозуміло, напевно, мені важко питати, що там на фізтеху чи там на хімічному факультеті. Ну, мені складно відповісти, що на фізтеху, але на історичному факультеті у нас досить потужна історична школа, яка має свої традиції, але зрозуміло, що традиції досить часто змінюються і час вносить свої корективи. Викладачі займаються досить різними темами, хтось розробляє проблеми всесвітньої історії, вітчизняної. Я знаю однозначно, що підтримуються надзвичайно тісні стосунки з науковими центрами, які далеко за межами нашого міста. Це в тому числі і Академія наук, і там Харківський університет, Київський університет. І за межами, скажімо, наші викладачі виграють гранти на наукові дослідження. Ну, от, зокрема, цієї весни я разом з моєю колегою з Харківського університету Гелінадою Грінченко ми отримали грант від Канадського інституту українських студій. І ми з нею готуємо до публікації збірку документів, присвячену знищенню психічно хворих на території Дніпропетровської області. Тобто перед цим були, скажімо так, наукові публікації, статті, а тепер ми, власне, готуємо такий грубий том, де будуть представлені архівно-кримінальні справи. Так, да, власне, давайте поговоримо трохи про це. Ми, в принципі, в одному з минулих ефірів десь півроку тому говорили, і, власне, ми на сайті нашому писали, і їздили, в тому числі я дивилася, як це все от зараз, тобто йде, просувається робота, да, в якому ключі це, тобто видання такого фундаментального. Да, це буде публікація документів, які не скажу, що прольють світло, да, всі ці документи, як завжди, ставлять більше питань, ніж проливають світло. Але ми оприлюднимо ці документи. Це документи, матеріали архівно-кримінальних справ, пов'язані з лікарями або медичними медсестрами, іншим медичним персоналом, яких звинуватили у знищенні психічно хворих. І, власне, через призму архівно-кримінальної справи ми на сьогоднішній день маємо можливість дивитись. На превеликий жаль, вже свідків немає, хоча, я відверто скажу, мені буквально декілька місяців назад писав один чоловік, і виявляється, що його бабуся до сих пір жива, яка працювала медсестрою на Ігрені в період нацистської окупації, і вже далеко за 90 років вона мешкає в Одеській області. Тобто, да, здавалося, що вже свідків нікого немає, але от
Але вона через поважний вік, вона не може зустрітися, вже їй не дозволяє здоров'я. Але, тим не менше, пошукова робота йде і триває. І це не тільки стосується, наприклад, Дніпропетровської області, це стосується і Херсонської області, Харківської, і в цілому Східної Європи. Тобто ми проводимо надалі цю евристичну пошукову роботу з цією метою, щоб знаходити нові факти, нові документи і вводити їх до наукового обігу. Альберте, ви згадали про грантові програми, я так більш широко хочу питати. От з вашої точки зору, в Україні, в Дніпрі, зокрема, на достатньому рівні фінансується наука і історична, відповідно, зокрема? Ну, розумієте, ті, хто... Альберте, зрозуміло, що завжди хочеться більшого, але справа в тому, що, як правило, для фінансування історичних досліджень ці фінансування не досить великі. Порівняно, наприклад, з тим самим фістехом або ще інші. Основні наші витрати – це поїздки до архівів і житло, і витрати на транспорт. Це порівняно невеликі. Побутові такі побутові, речі. Абсолютно речі. Нам не треба спеціальних комп'ютерів, мікроскопів, механізмів. Нам нічого цього не потрібно. Але, скажімо так, тут питання все більше до дослідників. Власне, це в індивідуальному. Хтось собі дозволяє, в тому числі за власний рахунок, як правило, ми їздимо. Але ще раз підкреслю, що гранти, які на сьогоднішній день існують, їх велика кількість. І якщо дослідник активний, якщо він себе зарекомендував в академічному середовищі, якщо він пише цікаво, обґрунтовану заявку в той чи інший фонд, він має можливість отримати ці гранти. Всі заявки проходять рецензування, там перевіряється, наскільки можна довіряти тому чи іншому науковцю, тому що якщо ти отримав один грант і на нього нічого не зробив, то ти попадеш в так званий чорний список, і тобі вже більше ніде гранта не дадуть. Тому тут це відповідальність надзвичайно велика. Так, Альберто, у нас не так багато часу лишається, але тим не менше, є ще пару питань, які я хочу озвучити. Власне, от повертаючись до студентства, вже, скажімо так, це не першачки, не першокурсники, а вже п'ятикурсники. От чи у багатьох студентів виникає бажання все-таки залишитись в університеті і продовжити якусь наукову свою кар'єру? Ну, для того, щоб продовжити наукову роботу більш активно, для цього існує аспірантура. І тому найбільш талановиті студенти, які відчувають собі здібності, вони йдуть до аспірантури і продовжують там навчання. Чи всі залишаються? Зрозуміло, що не всі залишаються в університеті, але ми готуємо аспірантів і науковців не лише для нашого університету. Ми готуємо, якщо ми візьмемо будь-який вуз нашого міста, то основна маса істориків, які там працюють, науковці, це всі випускники нашого факультету, нашої аспірантури. Навіть якщо ми візьмемо найближчі області, Запорізьку, Кіровоградську, ряд інших, ми теж там зустрінемо велику кількість власне випускників нашої аспірантури. Власне, взагалі, які перспективи випускників історичного факультету? До речі, сьогодні я зустрічався з студентами вже 6-го курсу, які на переддипломній практиці зараз знаходяться, то велика кількість з них вже влаштовані. Частина з них працює за спеціальністю викладачами, хтось в технікумах, в школах, частина працює в міській раді, частина працює в туристичному бізнесі. До речі, туристичний бізнес, він забирає не леву частку випускників, але досить відчутно. Багато кого можна зустріти в туристичному бізнесі, адже на сьогоднішній день активно розвивається такий локальний туризм, коли мешканці Харкова приїжджають до Дніпра, мешканці Дніпра їдуть до Харкова, з Кривого Рогу приїжджають туристи. Тобто і це, мало того, що це певний рушій економіки, але це в тому числі можливість для істориків реалізувати себе в такому професійному ґрунті. І ще раз підкреслю, багато хто, в тому числі і студентів, і давніх випускників активно зараз займаються цією діяльністю, і от я з ними фактично сьогодні розмовляв. З фінансової точки зору досить задоволені. Альберте, давайте про розмову поговоримо вже поза ефіром, тому що у нас, на жаль, закінчився вже час. Я вам дякую за цю розмову. Дякую. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з кандидатом історичних наук Альбертом Венгером. На все добре.